Допомагати військовим влада міста взялася від початку російсько-української війни. Під опікою муніципалітету наразі усі військові об'єкти розташовані у Хмельницькому, в тому числі і військовий госпіталь. Мер пригадує, вперше сюди приїхав у 2014-му. Тут лікували бійців із передової. Тоді, каже, побачив, держава вкладається в медицину. Втім, як кажуть, допомога зайвою не буває. У 2016-му, 2017-му роках ми купували медичне обладнання на виконкомі, безоплатно передавали його військовому госпіталі, а 2 роки тому ми ухвалили спеціальну програму для всіх військових частин. І в межах цієї програми є присутній наш військовий госпіталь. Наприкінці 2018-го, до прикладу, госпіталь отримав 300 тисяч гривень, а цьогоріч сума збільшилась на 100 тисяч. Попередньо ми планували купити тільки один апарат, ну але система Прозоро дала можливість госпіталю зекономити близько 80 тисяч гривень і докупити ще частину обладнання. Завдяки цьому тепер у операційній лор відділення 2 надсучасних апарати. Лапароскопічна стійка унікальна, адже такої у обласному центрі немає ніде. До цього ми проводили операції, це при поліпозах нозах, при виправленнях носових перетинок, на носових раковинах. Зараз ми плануємо вже проводити більш складні операції, це на самих навколоносових пазухах. Такі операції, кажуть лікарі, вважаються доволі складними, тому без специфічного обладнання їх проводити не могли. Наразі, кажуть, не просто можуть, а й будуть. Розпочати планують уже наступного разу. Наркоз вводитимуть без укола, адже завдяки допомозі влади обласного центру, окрім лапароскопічної стійки, мають і апарат штучної вентиляції легень. Під час наркозу лікарю-анестезіологу зручніше управляти вітальними функціями людини, яка знаходиться в наркозі. Крім того, ускладнення від внутрішньовенного наркозу набагато серйозніше, ніж використовуючи апарат штучної вентиляції легень. За рік у лор-відділенні проводять близько 240 оперативних втручань. Оперують не лише військових, а й цивільних. Упродовж 2019-го тут пролікувалося близько 1000 хмельничан. Із такою апаратурою охочих потрапити до відомчого медзакладу буде в рази більше, адже вона відкриває нові можливості. Розширити спектр оперативних втручань, скоротити ліжко-день, повернути бійця в стрій, скорочуючи його після операційної реабілітації, і залучити до нас більше хворих, які можуть у нас отримати лікування. Оксана Чушкіна, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.